Психологи прощаються з глядачем, але дійсно нормально. Дякую вам. А зараз давайте трішки нагадаємо таку річ. Сьогодні, як була програма названа Василем, в машині часу. Крім того, що це назва якогось там апарату, який нас може принести в молодість, це назва ще чудового гурту, який очолює багато-багато років. Мабуть, десь близько 45, так? Десь 45 років. Андрій Макаревич, великий друг нашої держави, за що там має неприємності, але пише, співає. І ми хочемо подарувати вам пісню, з якої ми колись починали. Давайте поспіваємо! Давайте! Скажу каждому,